Томор привезли Вифлеємський вогонь миру. Житомирські пластуни перші отримали символічний вогонь та передали його в дім ветерана, говорить Віта Маковська, голова осередку пласту в Житомирі. Традиційно ми поширюємо вогонь по Україні. Власне, ми це робимо як пластуни вже 32-й рік поспіль. Цьогоріч у Житомирі ми будемо поширювати вогонь по церквах, різних установах та підприємствах, а також лікарям і військовим. Вогонь про те, що ми всі єдині в своїй цілі, ми всі єдині в своїх намірах, для того, щоб людство пам'ятало, розуміло, що мир – це найцінніше, що є в нашому житті. Валерії 9. Протягом 4 років дівчина долучається до передачі Вифлеємського вогню миру. Це вогонь миру, його передають з місця, де народився Ісус, з Вифлеєму по Європі. Для того, щоб дарувати радість людям і щоб люди знали, що Ісус народився. Андрій Колос пластує з 1992 року. Тоді чоловік заснував Житомирський пластовий осередок, а зараз курує рій характерник. Випадково потрапив це середовище на з'їзд, був другий з'їзд, був пласту в Тернополі в 92-му році. Мене запросили після цього на табір, я потрапив на табір, я побачив просто дітей, пластунів. Ну і мені захотілося, щоб мої діти, в мене в той час було двоє дітей, щоб мої діти були такі самі. Андрій говорить, що в пласт дитина може потрапити з 3 років. Скажемо так, коротко, ми виховуємо українців. Осередок пласту у Житомирі налічує понад 200 осіб. Також в області створені ініціативні групи, з яких в майбутньому будуть сформовані нові осередки, говорить Віта Маковська. Раніше у нас був пласт у Житомирі і кілька пластунів було в Бердичеві, але зараз ми трішки більше часу і уваги приділяємо розвитку пласту по області. 8 житомирських пластунів боронять країну на Східному фронті, каже Віта. Ми системно підтримуємо хлопців, поширюємо інформацію про їхні збори. Тобто, якщо в них є якась потреба чи потреба в їхньому підрозділу, ми поширюємо цю інформацію. Також особисто долучаємось як фінансово, так і матеріально, регулярно пересилаємо їм якусь допомогу. Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.